Так, старт по готовності. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Нічого собі, ну? Ну, треба проїхати той конус трошки на цей, не по схемі. Конус справа обіть, нога, хорошо, ладно, окей, продовжуємо по схемі. Слева об'їхав? Он, мені здалося, він червоний об'їхав з правої сторони. Ну ладно, не залік тоді, що ж поробиш? Ну, вже не будемо збивати, хай хоч доїде. А він от дуги отстрілив. Що? Цікаво, що як цей лом накручує пішоходів, кажуть, нормально. Велосипедистів зручно, ти такий перелаштовуєшся, такий, ой. Ні, ну звісно, ми тут жартуємо, велосипедистів любимо, всі поважаємо всіх інших учасників руху. А Вітя каже, що байкери з досвідом ще вміють їсти велосипедистів. На ходу чи не на ходу? По-разному буває, ну ладно. Можна судочок собою взяти, хорошо. Це типа і так, щось там ще один штраф. Вот, а ми не байкери. Ага, так. Ще одна нога. Так, перехвилювався Сергій, нічого, фініш. Відносний час хвилина 39:28, штрафи, но заїзд не залік, не залік.